За день до прем'єри уже завтра на великій сцені в ДНГ глядачі побачать довгоочікувану хореографічну постановку «Коридор». Тільки три дні найліпші танцюристи країни показуватимуть історію життя людини, яка, попри удари долі, знайшла сили відродитися заново. Про унікальні костюми та сміливі режисерські рішення Анна Айзенберг. Коли людині роблять боляче, вона ховається за маскою. І надягає маску, щоб їй знову не зробили боляче. Це Юрій Пристаєцький, режисер хореографічної постановки «Коридор». Він переклав на мову тіла любов, дружбу, зраду та прощення. Ось такий вигляд має зрада. Усі рухи синхронні. Один починає, інший підхоплює. Ці двоє на сцені – наше тіло і тінь. Це дружба. Аж раптом, там, де були друзі, з'являються чудовиська. Той, що з рогами – гнів, поруч помста. Згідно з задумом Юрія Пристаєцького, найстрашніше, що може піднятися з глибин зрадженої другом душі. Грають їх Вадим Мозговий і Валентин Квачан. Танцювати хлопцям у величезних костюмах непросто. Енергії тратиться дуже багато, а движення виходить дуже скупе і маленьке. Їхні образи творила головна художниця з костюмів телеканалу СТБ Катерина Олишевська. Місяць робила убрання, ще кілька. Пішло на створення шоломів. І ти вже просто якийсь озверівший внутрі це робив. Тобто, і кожну маску, коли ти робив, ти, в принципі, приймав настроєння цього персонажа, який ти робив. У масках не тільки помста з гнівом, шаман. Темна істота зовсім без обличчя, котра живиться людською невпевненістю і носить відразу кілька масок. Усі ці маски зробила Вікторія Бесараб, головна гримерка телеканалу СТБ. Під кожного артиста відливала свою. Делаю спеціальні слепки для того, щоб їм було удобно, що це вже непосередньо маска з пластика по лицу. Ну, і удобно в ньому і двигатися, танцювати, дихати. Поєднавшись у танці зі своїми страхами, гнівом і помстою, головний герой також одягне маску і сіятиме зло. Але вихід із коридору є. Є інструмент, який здатен це змінити. Це любов, справжня любов. Анна Айзенберг, Володимир Тихомир. Програма «Вікна» СТБ.